Світ був би набагато кращий, якби. Роздуми до Божого Слова на 23 грудня. Єлизаветі сповнився час родити, і вона народила сина. Почули сусіди та її родина, що Господь возвеличив своє милосердя над нею, і раділи разом з нею. Сталося, що восьмого дня прийшли обрізати дитя і хотіли назвати його ім'ям його батька – Захарією. У відповідь його мати сказала: «Не так, а буде він названий Йоаном». А їй сказали, що нікого немає в її родині, хто б називався цим ім'ям. Тож знаками питали його батька, як хотів би його назвати. Попросивши дощечку, він написав, повідомляючи: «Його ім'я Йоан». І всі здивувалися. І вмить відчинилися його уста та його язик, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів, і по всій гірській околиці Юдеї розповідалося про всі ці події. Всі, хто почув це, брали собі до серця, запитуючи, ким же буде ця дитина, бо Господня рука була з нею. Народження сина Єлизаветою стало радістю не тільки для батьків дитини, але також для сусідів та родичів. І так має бути, що чиєсь добро повинно приносити нам радість. Світ був би набагато кращий, якби ми вміли більше радіти добру інших. Дитина отримала ім'я Йоан. Це ім'я прекрасно показує, що Божі дари завжди більші, ніж ми це можемо зрозуміти. Йоан означає «Бог є милостивий». Це ім'я чудово виражало те, що переживала мати новонародженого. «Який же милостивий до мене Бог, я на старість дочекалася дитини». Але ім'я Йоан мало виражати ще й набагато більше. Йоан же мав проголошувати милостивість Бога, який дає нам власного сина. Йоан мав бути його попередником і приготувати шляхи на його прихід. Насамперед, однак, пригляньмося до істини, яка стосується всіх малих дітей. Вони ще нічого не розуміють, а вже здатні обдаровувати. Я сам колись хрестив такого малого Яся, який самим своїм приходом на світ навернув до Бога сімох людей. А було це так. Малий Ясь народився, і його батьки були у захваті. У цьому захваті вони постановили взяти церковний шлюб. Почали в неділю регулярно приступати до таїнств. Оскільки обоє тих, що були вибрані на хресних батьків, також були релігійно занедбані і жили без шлюбу, то вони зробили так само. Отож четверо навернулися. Потім сестра хрещеної матері побачила, що діється, і також прийшла до церкви. Сьогоднішнє Євангеліє розповідає, як багато добра викликав Йоанн Хреститель своїм народженням. Окрім радості, яка тоді стала уділом цілого... його сім'ї та друзів, народження Хрестителя викликало духовну переміну його батька. Подібно як відібрання дару мови, яка настало під час його зустрічі з ангелом, було зовнішнім знаком його недовірства, так розв'язання його язика у день обрізання сина проявило його повне навернення до Бога. У майбутньому Йоанн Хреститель мав тисячі людей привести до Бога.
Але першим, кого він навернув, був його рідний батько Захарія. І сталося це тоді, коли Йоаннові було заледве 8 днів. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.